Сьогодні у програмі «Факт». Перша сесія новоскликаної міськради, якими були перші призначення. Річниця Революції Гідності, що пам'ятають чернігівці про дні Євромайдану. Епопея з каналізацією, чому будівництво створило багато проблем місцевим мешканцям. Спортивний челендж, що треба зробити марафонцям, аби зустрітися з олімпійцями. У п'ятницю міська рада нового скликання провела перше своє засідання. Владислава Трошенко, який переміг на виборах і залишився на посаді мера, прийняв присягу. Я, Трошенко Владислав Анатолійович, вступаючи на посаду Чернігівського міського голови, зобов'язуюся дотримуватися Конституції України, її законів, статуту територіальної громади міста Чернігова, поважати і захищати права і свободи жителів міста, відстоювати інтереси міської громади, всіляко сприяти розвитку міста та підвищенню добробуту його жителів. Першими рішеннями оновленого депутатського корпусу стали кадрові. Олександр Ломако отримав посаду секретаря міськради. Олександр Атрощенко та Сергій Фесенко були повторно обрані заступниками міського голови. Також визначилися зі складом виконкому. Його розмір зменшили з 11 до 7 осіб. В цей час, коли можуть бути люди можуть захворіти, там все, що завгодно, щоб у нас ми зберігали можливість працювати. В подальшому ми можемо змінити це рішення, збільшити кількість членів виконкому. В міській раді віднині будуть 5 фракцій. «Рідний дім», голова Андрій Дереземля, «Слуга народу» на чолі з Максимом Черненком, «Наш край» під керівництвом Олександра Луценка, ОПЗЖ, яку очолив Віктор Сехін, та «Європейська солідарність», головою якої стала Марина Рейко. Свої враження від першої сесії та пріоритети у роботі на наступні 5 років нам озвучили чернігівський міський голова Владислава Трошенко, новообраний секретар ради Олександр Ломако, а також керівники депутатських фракцій політичних партій, які потрапили до складу Чернігівської міської ради 8-го скликання. Плани, дай Боже, щоб відповідали нашим можливостям, а наші можливості не всі залежать від міста, а багато в чому вони залежать від країни. А стан справ в країні, він на сьогоднішній день і так, скажімо, бажає бути кращим. Економіка у нас іде згортання економіки тривалий досить час. Я усвідомлюю свою відповідальність, і в мене тільки одне бажання, щоб можливості були для реалізації цієї відповідальності. Пріоритети, перш за все, в зв'язку з інфекцією ковіду і тим, що діюча влада стрімко відправила в локдаун не тільки жителів, а й економіку країни, то перш за все ми сконцентруємося на соціальному захисту людей. Це перш за все боротьба за непідвищення тарифів, за збільшення допомоги лікарям, вчителям і пенсіонерам. Зробити певний результат складно. Ми досягли цього результату і дійсно це відзначають як і жителі, як і наші гості, які приїжджають в місто. Тому головне завдання – це дійсно зберегти той темп, ті високі показники, які ми маємо в місті щодо зміни інфраструктури, якості життя, комфорту, безпеки. Тому, якщо ми навіть утримаємо цей розвиток, цей вектор, це вже буде перемога. Плани конструктивні, будемо працювати до досягнення тих цілей, які передбачені в програмі партії «Слуга народу». Будемо сприяти такі активні дискусії в міській раді, будемо протистояти монополізму однієї партії, і я думаю, місто від цього просто виграє. Емоції є, позитивні, це щось нове, це новий крок. Водночас усвідомлення того, що це велика відповідальність, яка покладена на мене, як на новообраного депутата. У своїй роботі прагну дотримуватися тих основних кроків, які декларувала політична партія «Наш край» під час передвиборчої кампанії. Це насамперед підтримка розвитку малого і середнього бізнесу, реалізація соціальних програм, прозорість усіх процесів.
урочистий настрій, тому що це добре, люди нас підтримали, ми тут, ми будемо працювати плідно на користь Чернігова. Буду пропонувати міському голові взагалі оголосити наступний рік роком медицини в Чернігові, створити коронавірусний фонд десь у розмірі хоча б 25 мільйонів на вакцини. Тому що, наскільки ми знаємо, центральна влада теж вона не забезпечить усе населення цією вакциною безкоштовною. Я думаю, що ми теж стикнемося з тією проблемою, що доступ до цієї вакцини, яка попередньо коштуватиме 14 доларів, ну це достатньо дорого. Тобто ми маємо для міста, для наших медиків, для наших освітян в першу чергу закупляти цю вакцину і давати їм її безкоштовно. Ми відкриті до співпраці з усіма політичними силами, які не прийшли до міської ради. І я думаю, що на протягом наступних сесій, можливо, ми побачимо їхніх представників у виконавчому комітеті або якихось дорадчих органах, тому що Чернігів – це не Сінгапур, який одночасно і країна, і острів, і місто. Ми все-таки хочемо співпрацювати із депутатами Верховної ради, які представляють політичні сили, яких і немає сьогодні в залі, і є сьогодні в залі, тому що це впливає і на бюджетні програми, це впливає і програми державного фінансування. Тому, звичайно, ми хочемо, головна мета, щоб Чернігів розвивався. Відповідно, для цього треба об'єднувати зусилля всіх політичних сил, які є в Чернігові. У Чернігові планують відкрити музей історії російсько-української війни та пам'яті наших земляків, які віддали своє життя за вільну Україну. Відповідне доручення на прохання громадської організації «Єдина родина Чернігівщини» озвучив на оперативній нараді міський голова. За словами Владислава Трушенка, вдалим приміщенням для його розміщення міг би стати обласний молодіжний центр на Красній площі, але за умови його реконструкції. Як варіант, мер запропонував розглянути також одне із комунальних приміщень. МЗП 4 приміщення руху, воно зайве для руху, оскільки його, я не знаю там що, але там висіла вивіска іншої партії. Значить, очевидним є той факт, що це приміщення використовувалося не за призначенням. І якщо там є зайві площі, треба подивитися. Треба розмістити їх разом, тому що рух, в принципі, по змістовне навантаження, очевидно, як ставилося питання, що там, скажімо, якась історія, чи якісь експозиції, чи там стенди історичних подій там 91-го року, впереддень 91-го року, референдуму, впереддень референдуму, там, наші історичні постаті. І я думаю, що це співзвучно принаймні буде. І люди зараз, які віддали своє життя за те саме, ті самі цілі і ту саму мету, за яку боролися в свій час рухівці. У рамках спільної роботи з громадською організацією доручено управлінню освіти розробити план заходів, направлених на національно-патріотичне виховання молоді міста із залученням членів родин загиблих захисників, ветеранів АТО та ООС. А під час поминальних заходів на 9 травня проводити покладання квітів і до меморіалу загиблим героям. А також запланувати розміщення соціальної реклами зі світлинами воїнів. Сквер Попудренка. Треба зробити реконструкцію і включити в там план. Це стелу пам'яті героїв, які віддали життя за свободу і незалежність України. Мається на увазі військові дії на Сході. І це далеко не все. Міський голова запропонував продовжити практику забігів чернігівців на честь загиблих героїв, а на Новий рік дарувати солодкі подарунки їх дітям. Управлінню житлово-комунального господарства міської ради доручено відшліфувати камінь у березовому гаю та викарбувати на ньому імена загиблих захисників. Наступного року вирішити питання з підтіканням покрівлі у капличці, що побудована на кладовищі Яцево, а також на прохання єдиної родини Чернігівщини висадити 300 дубків на території міста на честь загиблих воїнів.
тоді, у 2013-2014 роках, сміливо пішли у бій проти тогочасної банди Януковича Азарова. Вони були своєрідним вогником, який кликали нас до перемоги. Я долучилася вже десь 1 грудня, коли створювався штаб національного спротиву. Я була свідома в цьому штабі, тому що підприємці, з якими я спілкувалася, які є членами нашої громадської організації, вони потрапали від того, що була так звана родина Януковича, яка розбудовувала бізнес, і люди цим чи мали платити якісь хабарі, чи просто уходити з бізнесу. Я була командиром на Майдані 39-ї жіночої сотні самооборони Майдану, і ми фактично робили те саме, що і чоловіки, охороняли барикади. Формувалась сотня, дівчата не хотіли бути на кухні або там допомагати речами, або ще щось, були такі налаштовані, що от брати повноцінну участь, особливо ну і там окремі медичні підрозділи. У мене загинув мій товариш, товариш по дитинства. І я кожен раз приходжу сюди. Ще молимось за упокій душ. Спочили грабів Божих, обієнних на Майдані, героїв Небесної Сотні. І ще проститися їм, всякому прогрішенню вільному і невільному. Майдан від першої особи – регіональний вимір. Третій збірник спогадів про Євромайдан, підготовлений Українським інститутом національної пам'яті, побачив світ. У розділі про Чернігів представлені спогади Євгенії Анцебор, Василя Чепурного, Віталія Назаренка, Володимира Ступака, Максима Коношевича, Олександра Бондаря, Сергія Соломахи та Олександра Ясенчука. Хроніку основних подій, які відбувалися в області з 22 листопада 2013 року і до 2 березня 2014 цього року підготував громадський діяч, учасник Помаранчевої революції та Революції Гідності Сергій Соломаха. На сторінках видання багато документів та світлин, які передають драматизм цих історичних. 18 листопада на новозбудованому сховищі відпрацьованого ядерного палива номер 2 встановлено на столітнє зберігання першу партію відпрацьованого ядерного палива Чорнобильської АЕС. Відпрацьоване ядерне паливо – це тепловидільні збірки, які вже не здатні ефективно підтримувати ланцюгову реакцію та виробляти тепло. За період генерації електроенергії з 1977 по 2000 роки Чорнобильська АЕС накопичила понад 21 тисячу таких збірок. Зараз вони знаходяться у сховищі відпрацьованого ядерного палива мокрого типу. Однак, оскільки мокрий спосіб зберігання є економічно неефективним, для довготривалого зберігання збірки потрібно перемістити у нове сховище сухого типу. Паливо, яке було встановлено на зберігання 18 листопада, почало переміщення зі старого сховища в нове 10 вересня цього року. Тоді у рамках гарячих випробувань перший в історії ЧАЕС вагон-контейнер з 9 тепловидільними збірками заїхав до нового сховища. Після цього паливо почало свій маршрут підготовки до зберігання, у рамках якого тепловидільні збірки були розділені навпіл, кожна половинка була розміщена у паливний патрон, який вже потім було розміщено у двостінний сухий екранований пенал. Перший пенал було повністю заповнено 21 жовтня, а це значить, що персонал ЧАЕС успішно підготував до зберігання 93 тепловидільні збірки. 18 листопада повністю заповнений пенал було встановлено у бетонний модуль, де паливо проведе наступні 100 років. Усі роботи виконувалися персоналом ЧАЕС під наглядом спеціалістів МАГАТЕ, Державної інспекції ядерного регулювання України та компанії-підрядника з будівництва СВЯП-2 Holtec International. Успішне встановлення пенелу на зберігання свідчить про те, що ЧАЕС перейшла на якісно новий рівень поводження з відпрацьованим ядерним паливом. І цей процес відповідає сучасним вимогам МАГАТЕ і є безпечним для території, на якій він відбувається. Будівництво централізованої каналізації обернулося для мешканців вулиці Перемоги, не плутати з проспектом, великими проблемами. Котлован, техніка і купи глинистого ґрунту займають всю ширину проїжджої частини. А це означає, що ніякі автомобілі від медичних до асанізаторних тут проїхати не можуть. Ми вже другий місяць живемо в цьому безладі. Труби рвуться, вони всі їх намагання засипати
цю яму глиною, вона важка, вона на труби тисне. Вони не утрамбовують, тому що в смету не вкладено, щоб утрамбувати ґрунт під газовими і водогоном. Порушення проєкту ще такі, що ви самі бачили, що шахти водогону знаходяться на відстані від каналізаційних, там метр, а повинна бути не менше 5. Якщо існування котловану можна виправдати тим, що треба розбити яйце, аби приготувати яєчню, то от постійні обвали непокоїть місцевих мешканців набагато більше. Мені трубу, от труба моя з водою, обривали 5 разів, одну ту саму трубу. Ну, здесь нету проблемы строителей, здесь проблемы сметы, потому что засыпали глиной, 7 метров глубина котлована, она все проседает, обваливается. Последний раз, здесь шестой раз обвалилась вообще вся стенка котлована, оборвала трубы дальше по воде. Поверділи газові труби. За роз'ясненнями щодо цього об'єкту ми звернулися в управління ЖКГ міської ради. Його керівник Ярослав Куц пояснив, що будівництво розпочалося з ініціативи ОСН – органу самоорганізації населення, тобто самих мешканців вулиці Перемоги. Але справа в тому, що лише невелика їх частка бажає підключитися до каналізації, тому і коштів в рамках програми співфінансування було зібрано небагато. З цим об'єктом все нормально. Роботи виконуються згідно проєкту. Проєкт було розроблено самим ОСН. Все відбувається абсолютно 100% виключно по розробленому проєкту. ОСН, коли розробляв проєкт, вони робили його максимально дешевим, тобто вони підпірні стіни не встановлювали для того, щоб зекономити гроші. Будівництво каналізації, за словами Ярослава Куца, буде завершено до кінця листопада. А от асфальтове покриття на цій ділянці з'явиться найімовірніше лише у 2022 році. Вийшла з друку книга «Мій дорогий Сергій Олександрович», яка присвячена пам'яті героя чинівського рок-н-рола Сергія Локтіонова. Її авторку та музиканта пов'язували понад 30 років дружби. Проминуло 2 роки, як раптово пішов життя Сергій. Мені захотілося спомнити і пережити заново прекрасне мгновення, проведене вместе з ним, показати, яким він був чоловіком і рок-музикантом. Над книгою я працювала більше року. Для цього видання Олена зібрала багато матеріалу. Це і спогади друзів та колег-музиканта, статті з газет, автобіографічні замальовки Сергія та світлини з його домашнього архіву. А також до книги увійшли особисті спогади авторки. Твоїй грі був такий нерв в житті, такий драйв. Оголяя душу, ти висвічував свій внутрішній мир, скользя по лезвію ножа своїх чувств. Інтуїція була твоїми нотами. Ти серцем вистукував ритм рока. Музика стала твоєю судьбою. Сергій Локтіонов грав улюблений рок з початку 80-х. Його пам'ятають по виступам у групах «Майонез», «Креп» і «Ячмінний колос». Неодноразово Сергій був гостем музичних програм на нашому телеканалі. Я не аналізувала зібраний матеріал, а предоставила його на суд читателя. Для мене Сергій був любимим і настоящим. Так давайте вічно будемо пам'ятати. То, що нас зв'язало не на год. І давайте к Богу улітає своїм дітям. Двадцятого листопада у загальноосвітній школі номер 2 стартував 21-денний всеукраїнський спортивний челендж для дітей та молоді. Разом з чернігівськими спортсменами школярі виконали перші вправи марафону. Запропонували цю активність учні 7-го Б-класу. Це ініціатива нашого класу. Класний керівник запропонував, ми погодились, довго сперечались, куди ми будемо викладувати відео, взагалі, що ми будемо робити. І дійшли до такого міння, що треба це зробити, і це робити якраз 21 день.
Оксана Коваленко, класний керівник 7-го Б-класу, розповіла, що у час пандемії та дистанційного навчання школярам не вистачає фізичної активності. Спочатку марафон планували провести лише для своїх учнів. Проте досить швидко до спортивного челенджу приєдналися інші школи як Чернігова, так і всієї України. Ми подумали, що в принципі було б кльово зробити комплекс, цікавий комплекс справ для дівчаток і для хлопців, який вони б повторювали день за днем. Чому 21 день? Тому що вважають психологи, що якщо людина повторює якусь дію 21 день, то це становиться звичкою. Тому ми запропонували такий 21-денний марафон. За допомогою звернулись до наших крутих олімпійців чернігівських. Механізм марафону досить простий. Протягом 21 дня учасники зніматимуть відео, де виконуватимуть спеціальний комплекс трьох спортивних вправ. Після чого відео треба розмістити у соціальних мережах зі спеціальним хештегом. Програму вправ для марафону розробила чернігівська легкоатлетка Ольга Бібік. Ці вправи дуже мобільні, їх можна робити де завгодно, вони не потребують якихось значних умов, так сказати. Тому ці три вправи, вони прості, але вони на всі групи мишць. Вони на верхній плечовий пояс, вони на ножки, вони на все. Тому я вважаю, що це дуже ефективно, як для дівчаток, так і для хлопчиків. Після виконання фізичних вправ усі учасники марафону отримали сувеніри від Національного олімпійського комітету. Підтримали марафонців і представники міської влади. Начальник управління сім'ї, молоді та спорту Андрій Дереземля підкреслив важливість подібних заходів у час пандемії. Всі підтримують такі заходи, тому що це дійсно пропаганда здорового способу життя, це залучення якомога більше дітей, особливо, ще раз повторюсь, в умовах пандемії, коли рух обмежений, коли багато спортивних закладів також вимушені дотримуватись правил адаптивного карантину, також працюють з обмеженнями. На вихідних днях взагалі не працює заклади спортивної направленості. Тому дуже чудово. Начальник управління освіти Василь Білогура переконаний, що подібні заходи заохочують дітей до активного способу життя, а фізична активність корисна у будь-якому віці. Челендж, який присвячений 30-річчю Національного олімпійського комітету України, позитивно сприймається освітянами, дуже активно і класно, що ця ініціатива підтримана дітьми і фактично їхня є ідея. Я переконаний в тому, що вона набуде популярності в країні. 5 шкіл з найактивнішими учасниками челенджу, які переможуть, не тільки отримують спортивний інвентар для свого навчального закладу, а й поїдуть до Києва на зустріч з олімпійцями. Переможців визначатимуть з 12 по 18 грудня, а поки усіх учасників чекають фізичні вправи та наполеглива праця. З 16 областей, які нещодавно боролися за Кубок України з кульової стрільби у Львові, команда Чернігівської області посіла 7-е місце у загальнокомандній першості. У двох правах зі стрільби з пневматичної гвинтівки по рухомій мішені вихованка ДЮСШ «Авангард» Катерина Пода виборола золото та бронзу. За минулу добу, 19 листопада, у Чернігівському пологовому будинку народилися 9 малят – 7 хлопчиків та 2 дівчинки. Здоров'я маленьким чернігівцям та їх батькам! Цього року багато дітей навряд чи зможуть відвідати Санта-Клауса через обмеження, пов'язані з коронавірусом. Проте одна розважальна компанія в Лондоні придумала спосіб, як безпечно зустрітися із Сантою, не виходячи з дому. Міністерство веселощів, яке вже 25 років навчає кандидатів у різдвяні дідусі, створило застосунок Santa HQ. Він дає змогу зустрітися із Сантою онлайн. Цього року маємо змиритися з тим, що Різдво буде іншим. Ось чому ми створили застосунок Santa HQ. Мені здається, що діти багато часу проводять за айпадами та смартфонами, спілкуючись зі своїми друзями. Поговорити із Сантою через монітор для них це нормально. Тепер Санту різдвяній школі навчають і технічних навичок, щоб вони могли безперешкодно спілкуватися з дітьми з різних країн. Уперше використовую такий метод, і мені він дуже подобається. Гадаю, результат буде вельми хорошим.
Подейкують, що Різдво скасували, та я можу вас запевнити, що це не так. Ідея створити такий застосунок належить засновнику Вікіпедії Джиммі Вейлзу. Знаєте, у мене тут майнула думка, що через коронавірус цього року дітям не слід відвідувати Санту. Рік був непростим. Він був непростим для всіх. Та нам, як і раніше, Різдво необхідне. Дітям потрібно чекати чогось приємного. Тому я почав думати про те, щоб зробити віртуального Санту. Послуга коштує около $40. Вона включає 32 дні всіляких онлайн-заходів. І, звісно ж, спілкування із Санта-Клаусом. Бай-бай! Бай-бай!